Будівництво тривалістю у 30 років. У Черкасах проблема довгобудів актуальна, як і 5, 10, 20 років тому. Якщо деяким із будівель пощастило відновитися, то багатьох, схоже, чекає вічне будівництво. Про сучасний стан і майбутню долю міських недобудов – далі. Четвертий корпус Черкаського національного університету. На його реконструкцію витратили кількадесят мільйонів державних коштів. Славнозвісну міську недобудову таки добудували. Проте зробили це за 30 років. Таких довгобудів у Черкасах налічують з десяток. Щоправда, їм пощастило менше, ніж черкаський «Альма-Матер». Статус недобудови і досі належить багатьом із них. Однією з таких є проєктний інститут на розі вулиць Богдана Хмельницького та Шевченка, зведення якого розпочали ще на початку 90-х. Проте Радянський Союз розпався, а разом з тим і плани на побудову інституту. Уже декілька років частина землі належить компанії «Добробут», а частина є державною власністю, у якої, схоже, скоро з'явиться власник. Допоки ж будівля слугує притулком для безхатьків, а територія довкола поросла чагарниками, крізь які видно хіба що гори сміття. Проходять певні процедури щодо виставу, ну, скажімо так, оголошення конкурсу на придбання саме цієї частки державного майна, яка залишилась на даній території. Я так розумію, після проведення конкурсу буде визначений вже власник, який звернеться до Черкаської міської ради щодо оформлення заміни ділянки. Ще один спадок радянщини – колишній готель «Турист» уже понад 15 років чекає на перебудову. Ще у 2007 році ділянку викупила фірма відомого у Черкасах підрядника Анатолія Бурського для зведення нового готелю. Завершити роботу обіцяли ще у 2009 році, востаннє – у 2018. Однак проєкт забудови і досі на паузі. Як і недобудова адміністративного приміщення вантажного порту. 5 років тому землю під будівлею орендувало товариство з обмеженою відповідальністю «Нова конструкція». За попередньою інформацією, зараз там планують звести житловий будинок. А от на цю земельну ділянку право постійного землекористування оформила одна з релігійних організацій і навіть побудувала неподалік капличку. Щоправда, утримання ділянки на одній лише вірі довго не протрималося, тому її подали на розподіл. Тепер шукають інвестора, аби передати землю під житлову забудову. Стані очікування і ділянка на розі Шевченка Припортової. Тут на одноповерхову недобудову претендує компанія «Мир-2003». Відповідну заявку нещодавно подали на розгляд до міськради. Закинута будівля уже добре відома місцевим. Територія перебуває у вільному доступі, а тому часто стає місцем підліткових розваг. Можливо, новий землекористувач таки облагородить багаторічну пустку. Все залежить від забудовника, як і в кожній із ситуацій. Право за інвестором і за його фінансовими можливостями щодо реалізації цих проєктів. Однак поспілкуватися з інвесторами щодо їх платоспроможності, як і щодо планів на забудови, нам не вдалося. За вказаними на їх сайтах контактами ніхто так і не відповів. Анастасія Кашит, Максим Ткаченко, Сергій Косенко, Вікка. Новини.